Вітаю! Час новин на відкритому. У студії Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події п'ятниці від наших журналістів далі у випуску. Показники не меншають. За минулу добу на Дніпропетровщині виявили ще 1733 нових випадки ковіду. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. В антилідерах залишаються Дніпро, Новомосковський, Кривий Ріг. Загалом, з початку пандемії в області зафіксували майже 35 тисяч недужих на коронавірус. А от в Україні знову антирекорд – понад 16 200 нових хворих. Найбільше у Дніпропетровській, Запорізькій, Київській, Одеській областях та столиці. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов заявив, найефективніший спосіб уповільнити розповсюдження хвороби – повний локдаун. Введення жорсткого карантину і розірвання повністю будь-якого ланцюгу передачі коронавірусної хвороби, тобто зведення практично до нуля контактування між людьми – це найкращий спосіб з точки зору епідеміології зменшення захворюваності на COVID-19. Ми розглядаємо різні варіанти, ми робимо різні прогнози, ми спираємось на різні цифри і робимо різне моделювання. І ми проробляємо різні варіанти, який спосіб ми можемо вводити жорсткий карантин. Чи можливий локдаун, стане зрозуміло вже за тиждень. Саме тоді можна буде оцінити ефект від карантину вихідного дня. Про це заявив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Нагадаємо, карантин запровадили 13 листопада задля зменшення кількості ковідних хворих. Зараз тривають перемовини з місцевою владою. На усіх рівнях стоїть одне завдання – зупинити темпи поширення недуги, щоб стабілізувати ситуацію. Тимошенко зауважив, мають значення показник граничної кількості нових інфікованих, число тих, хто одужав, та тривалість перебування пацієнтів в лікарнях. У ЦНАПі Кам'янського запаслися масками та антисептиками, адміністраторам видали захисні щитки. Все для того, аби робота не припинялася і в карантин. Так, у будні дні щодня там приймають відвідувачів з 8 до 17. Одночасно також розглядають і заявки, що надходять онлайн. Як швидко отримати послугу та консультацію у ЦНАПі Кам'янського, дізнавалася наша знімальна група. Дарина уперше завітала у ЦНАП Кам'янського, щоб отримати паспорт. Прийшла за документом разом з мамою. Обидві вдягнули маски, утім довго сидіти у черзі, каже, не довелося. Ми оформляли паспорт дитині 14 років. Ми з одної зробили свої справи, тепер мені по-своєму треба. А от Тетяна завітала до ЦНАПу за довідкою про склад сім'ї. Прийшла з дитиною, бо знає, чекати довго не треба. Можна зарані записатися в очередь, якщо стояти недовго, тобто по часу рахується час. У період карантину ЦНАП у Кам'янському працює лише в будні – з 8 до 17, кажуть фахівці. Адміністратори геть усі в засобах індивідуального захисту, масках, щитках та рукавичках. Як і раніше, ЦНАП надає 471 адміністративну послугу. Частину їх можна отримати онлайн. Перелік таких послуг є на сайті міськради Кам'янського. Це в основному справки, це паспорт прив'язки, це реєстрація в дитячий садик, реєстрація декларації. Тобто услуги, пакет документів, яких дозволяє принять их онлайн. У нас есть онлайн-услуги, у нас есть предварительная запись и также у нас есть услуги экспресс-доставки. То есть заявитель может по желанию заказать по телефону экспресс-доставку, и мы курьером отправим документы на адрес. Адміністраторка ЦНАПу Ксенія каже, щодня обробляє 10-15 заявок онлайн. Під час карантину помітила, кількість людей, що замовляють послуги дистанційно, збільшилася. Через онлайн можна отримати послуги, які стосуються архітектури, певні земельні питання, але найчастіше громадяни звертаються за довідкою з місця реєстрації. Ця довідка вона потрібна як для оформлення паспорту у вигляді ID-картки, так і потім потрібна тим громадянам, які вже її оформили цей паспорт, ну і також для інших потреб. Попри карантинні обмеження, запевняють у ЦНАПі Кам'янського, роботу організували таким чином, щоб усі бажаючі без проблем могли отримати увесь спектр адміністративних послуг і щоб був вибір замовити послугу онлайн або офлайн. Вероніка Корнєва, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».
Уперше зібралися разом. Сьогодні пройшла перша сесія для депутатів міськради нового скликання. А обраний вдруге міський голова Дніпра Борис Філатов прийняв присягу. Каже, розраховує на плідну співпрацю з представниками різних політсил. Від опозиціонерів чекає альтернативних ідей та пропозицій, а не безпідставної критики та політичного хайпу. Міський голова закликав депутатів якомога швидше сформувати депутатські комісії та розпочати підготовку бюджету на 2021 рік. Більш детально про нову сесію нового скликання дивіться у вечірніх випусках новин. Парк Олександра Поля. Севастопольський парк Дніпра реконструюють, і він одночасно буде зоною відпочинку та пам'ятним місцем на честь людини, яка заклала підвалини промислового розвитку нашого міста. Влітку парку декілька місяців тривали розкопки, і археологи натрапили на поховання, яке потім визнали могилою видатного дніпрянина. Сьогодні ж біля меморіалу Поля відкрили історичну інсталяцію. Там встановили стелу зі шматком чорного лабрадору. Колись хрест з цього каменю стояв на могилі відомого краєзнавця та почесного громадянина міста. Стела з куртенової сталі. Вночі вона буде підсвічуватися. Зробили її коштом меценатів. Мы установили временную памятную стелу, которая будет стоять здесь вместе с камнем с могилы Александра Николаевича до того момента, как будет обустроен пантеон почетных граждан, обустроен фундамент Лазаревской церкви, собственно, сам Севастопольский парк. Цькування образи, психологічний та фізичний тиск, булінг – саме так. Одним словом, називають постійні переслідування однієї людини іншою або цілою групою. Це поширене явище у суспільстві. Воно набуло розповсюдження і в шкільному середовищі. Як спілкуватися між собою, протистояти насильству та захищати жертв булінгу? Вже два роки поспіль вчать дніпровських учнів шкільні офіцери. На одному із таких соціальних уроків в 103-й школі Дніпра побувала і наша Вікторія Вахрушина. Саме тому сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як протидія булінгу у дитячому середовищі. Булінг або залякування чи переслідування – одна з тем, про яку шкільні офіцери говорять на уроках з дніпровськими учнями. Серед актуальних тем – протидія домашньому насильству та торгівля людьми. Вони серйозні, кажуть шкільні офіцери, але вони намагаються говорити на доступній дітям мові. Простими словами, бо найголовніше – достукатися до дітей, аби вони не замовчували проблеми. Мені подобається, що дійсно після проведення цих занять діти підходять, діти відкриваються, вони починають казати про проблеми, котрі їх турбують. Вони потім також звертаються і до вчителів, да, і починають відкриватися цій проблемі, а не залишатися з проблемою один на один. Такі соціальні уроки у Дніпрі запровадили кілька років тому. У навчальні заклади прийшли шкільні офіцери і почали говорити з дітьми про актуальні проблеми суспільства. Як потрібно на них реагувати та протидіяти. Зокрема, і шкільному булінгу. Школярі 103-ї школи уважно слухали поліціантів. Діляться, розуміють, про що вони говорять. Булінг – це неправильно. Треба не бити когось, треба все рішати словами і мирно. Не треба нікого ображати, і що якщо у тебе в класі є булер, то треба йому сказати, що так не треба робити. Випадки булінгу у школах – явище нерідкісне, каже заступниця директора школи номер 103 Анастасія Чорна. Але переконана, проблема найчастіше у батьках, а не дітях. Бо дорослі або не розмовляють відверто зі своїми нащадками про те, що тих хвилює, або відмахуються традиційною порадою «дай відсіч». Уроки з поліціатами допомагають школярам відкритися і вчать залагоджувати проблеми мирним шляхом. Справа в тому, що діти зараз дуже контактують не між собою активно, а з гаджетами. І тому, коли виникає питання комунікації між собою, вони не вміють себе проявляти так, як треба. І тому їх треба інколи навчати. До програми «Шкільний офіцер» долучилися майже всі навчальні заклади Дніпра. У патрульній поліції кажуть, радіють з того, що соціальні уроки стали популярними, і навчальні заклади з нетерпінням чекають своєї черги. Бо офіцерів небагато, тож під опікою кожного десь десяток шкіл. Метою головною цього проєкту є превенція і попередження будь-яких правопорушень і підтримка здорової та безпечної середи у шкільному середовищі. Шкільні офіцери говорять про актуальні теми у суспільстві та вчать, як правильно реагувати в тій чи іншій ситуації. Вони намагаються донести головне – не можна залишатися байдужими. Тому радять або звертатися по допомогу до дорослих, або телефонувати за гарячими номерами 0800 500 225 та 11 61 11.
Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». І до новин спорту. Три медалі привезли дніпропетровські борці з європейської першості з тхеквондо. Про це повідомили в обласному управлінні молоді і спорту. Золото взяли дві Марії – Леонова та Думіна. Бронзу виборов Микита Безп'ятий у ваговій категорії до 68 кілограм. Для хлопця, на відміну від більш досвідчених дівчат, міжнародна нагорода стала першою. Крім того, спортсмени вибороли додаткові квоти на участь в основних чемпіонатах Європи. Восьмий клубний чемпіонат Європи – тхеквондо пройшов у хорватському Загребі. Змагання тривали 4 дні. Участь у них взяли понад 70 спортивних клубів. Дніпропетровщину на європейській першості представляли майже 20 спортсменів. Такими були новини на цей час. А більше читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і до зустрічі у наступних випусках. We'll be right back.